почав, я іду до школи. У мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумує ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
ще за неї годі шукатиму. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. До дня народження бабуся подарувала їй червону шапочку. Відтоді дівчинка скрізь ходила в своїй нарядній новій червоній шапочці. Сусіди так про неї і говорили. Ось червона шапочка йде. Одного разу спекла мати пиріжок і сказала доньці: «Іди на ту червону шапочку до бабусі, віднеси їй цей пиріжок і горщик масла, та довідайся, чи при здоров'ї вона». «Добре, матусю, піду». Зібралася червона шапочка і пішла до бабусі в інше село. Іде, а на зустріч їй сірий вовк. Червона шапочка ще не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і розмовляти з вовками. Привіталася червона шапочка. «Добрий день!» «Куди ти йдеш, червона шапочка?» «Іду до бабусі, віднесу їй ось цей пиріжок і горщик масла». «А чи далеко живе твоя бабуся?» «Зовсім далеко. Он у тому селі, за вітряком, у першій хатинці з краю». «Гаразд, я теж хочу відвідати твою бабусю. Я цією дорогою піду, а ти тією. Подивимося, хто з нас раніше прийде». «Добре». Ah, ти хотіла бігімо, ти, а, ця не кшу.
горечко.